Товариші українські прикордонники, не забувайте про те, що білоруський та український борщ дуже схожі між собою. Безумовно, є незначні відмінності. До українського борщу, як правило, додають квасолю, а в білоруському борщі більше картоплі. Але тим не менш, і те, й інше – це практично той самий борщ. Український та білоруський борщ – це і борщі-сусіди, і борщі-родичі. Європейська кухня не має жодної страви, яка хоча б віддалено нагадувала борщ. Ось чому борщ – це не лише смачно та поживно, це ще й одна з культурних засад нашої спільної східнослов'янської ідентичності. Борщ – це те, що нас об'єднує. Пам'ятайте про це, товариші! І коли вам більше не буде з чого готувати ваш борщ, переходьте на наш бік. Спробуйте наш білоруський борщ. Не пошкодуєте! Thank you.